вітання усім хлопчикам і дівчаткам та їх батькам. В ефірі пізнавальна програма для малюків «Телезнайка» і я її ведуча Настуся. У цьому випуску ми з вами подорожуватимемо стежками знань. Вивчимо дні тижня, зробимо картину із підручних матеріалів і під веселу музику проведемо зарядку. Готові? Тоді поїхали! Після того, як дитина вивчила, скільки їй років, як звати матусю, настає час усвоювати більш великі знання. Пори року, місяці, дні тижня, час по годинах і багато іншого. Як навчити дитину розбиратися у всьому цьому різноманітті, ми покажемо далі у сюжеті. Сьогодні ми проведемо гру «Веселий тиждень», де будемо вивчати назви днів тижня. Для цього нам знадобляться карточки на орієнтування у часі, карточки з назвами днів тижня і гра в потяг. Такі карточки ви можете виготовити самостійно або придбати у магазині. Сьогодні мені в нашому занятті допоможе Поліна. Давай з тобою уявімо однією дружньою сім'єю всі дні тижня, де є 4 дівчинки, середа, п'ятниця, субота та неділя, та 3 хлопчики – понеділок, вівторок, четвер. Кожен день має свій порядковий номер. Наприклад, понеділок у нас – перший день, вівторок – другий день, середа – третій день, четвер у нас – четвертий, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. День, який пройшов, називається вчора. День, який ще й минає – сьогодні. А день, який буде потім – це завтра. Наприклад, ось дивись, у нас є така карточка, де написано «сьогодні», «вчора», «завтра». Розклади карточки, щоб відповідали дні тижня поняттям «вчора», «сьогодні», «завтра». Наприклад, сьогодні буде середа. Який день буде завтра? Четвер. Сьогодні це четвер. А вчора який день тижня був? Вівторок. Молодець, клади. Дуже добре. А тепер ми проведемо з п'ятницю. Наприклад, сьогодні у нас п'ятниця, завтра у нас буде? Субота. Молодець. А вчора у нас був? Четвер. Молодець, клади карточку. Молодець. Давай з тобою пограємо в таку гру «Потяг». Дивись, кожен вагончик має свою назву дня тижня. Є понеділок і середа, а між ними день нам невідомий. Якщо це понеділок, який наступний день після понеділка та день перед середою? Як він називається? Вівторок. Молодець, клади його сюди. Добре, ти впоралась з цим завданням. Такі ігри-заняття розвивають у дітей уміння орієнтуватися у часі та просторі, спостережливість, логічне мислення та уяву. Наше знайомство зі світом продовжується. І у наступній рубриці ми пропонуємо виробити картину із підручних матеріалів – ракушок, яєчної шкарлупи і насіння клену. І тим самим ближче познайомитися з природою. Якщо ваша дитина розмальовує вдома папірці, документи і стіни, то, можливо, у вас в родині підростає майбутній художник? Запропонуйте малюку інший вид творчості – виготовлення картини шедевру із підручних матеріалів. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна виготовити прості, але корисні аксесуари, декоративні вироби, сувеніри, використовуючи підручні матеріали. І сьогодні ми з Міланою пропонуємо вам зробити декоративну картину. Основним нетрадиційним матеріалом для оздоблення нашої картини буде слугувати звичайна яєчна шкаралупа, яку ми з вами звикли викидати. Але сьогодні ми надамо їм друге життя. Також для роботи нам знадобиться порожня коробка, кольоровий папір для декорування коробки, кольоровий картон, який буде слугувати основою для нашої картини, зображення самої рибки. Також знадобиться мушлі для декорування, яєчна шкаралупа, фарба золотого кольору, ножиці, гуаш помаранчевого кольору, пензлик, клей і також насіння клену. Ми з Міланою вже зробили певну підготовчу роботу. Тепер ми підготуємо основну прикрасу нашої картини.
Мілана, давай розфарбуємо нашу яєчну шкаралупу. Таким чином ми розфарбували нашу яєчну шкаралупу, вона набула гарного золотистого кольору, але нам потрібен деякий час, щоб вона висохла. Доки наша шкаралупа буде висихати, ми підготували вже пофарбовану. Також ми її вже подрібнили до необхідних нам розмірів. І зараз ми будемо наклеювати підготовлену шкаралупу на нашу картину. Мілана, будь ласка, давай намастимо клеєм тіло рибки, де ми саме будемо розташовувати нашу яєчну шкаралупу. Вона буде слугувати нам лускою. Клею, щоб більше було. Щоб більше. Він висохне, його не буде видно. Не шкодує. Так, ми намастили клеєм тіло нашої рибки. Починаємо розташовувати луску. Мілано, одну я і одну ти бери. Розташовуємо. Ось таким чином ми розташували яєчну шкаралупу, тобто луску нашої золотої рибки, на тілі. Тепер ми зробимо хвостик нашої золотої рибки. Він буде оздоблений ось таким насінням клену, який можна легко знайти просто на вулиці. Отже, знову намащуємо хвостик нашої рибки клеєм. Будь ласка, Мілана. Ми намастили клеєм хвостик нашої рибки, починаємо приклеювати насіння клену. Рухи наші починаються знизу до гори. Для того, щоб наша картина висохла, знадобиться певний час. Після того, як вона висохне, ми її розмістимо у заздалегідь підготовану порожню коробку від цукерок, яку ми також декорували кольоровим папером. Ось так буде виглядати наша картина. Скажи, Мілана, ти вже вирішила, кому ти подаруєш цю картину? Так, я вже вирішила, я подарую цю картину матусі. Я хочу, щоб ця золота рибка виконала всі її бажання. Такий вид діяльності стимулює виховання екологічної культури дітей, формує правильне екологічне мислення, активізує творчі здібності дорослих і дітей, привертає увагу дорослих і дітей до вторинного використання непридатних матеріалів, пропагує спільну діяльність дітей і батьків, розвиває художній естетичний смак, творчу діяльність дітей та батьків, фантазію та уяву. Бажаємо успіхів! Такою картиною можна засидітися дуже довго. Та щоб розім'яти ручки і ніжки, пропонуємо зробити невеличку зарядку. До речі, з цього комплексу вправ ви можете починати і свій день. Сьогодні ми вам покажемо нетрадиційний вид ранкової гімнастики. Така гімнастика допоможе дітям пробудитись, підвищить їх настрій, підвищить їх тонус і налаштує на активну роботу всього дня. Yeah!
Діти, як настрій? Діти дуже швидко запам'ятовують рухи і вже через деякий час можуть самостійно виконувати таночок під знайому пісеньку. Ми рекомендуємо батькам знаходити такі танці в мережі інтернет і вибирати ті, які подобаються вам і вашим дітям. Тоді відпочинемо. Продовжимо свою подорож стежками знань вже в наступному випуску. А сьогодні ми з вами добре попрацювали, познайомилися з днями тижня, виготовили картину і зробили комплекс вправ. Шановні батьки, чекаємо на ваші запитання і пропозиції на нашій поштовій скринці. Дякую за увагу і до нової зустрічі!